Лондон проситиме Європу вкотре відтермінувати Брекзит, адже країна не готова виходити з ЄС. Який новий план уряду щодо пошуку виходу із глухого кута? Розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Рекордних 7 годин тривало засідання Кабінету міністрів. Урядовці шукали шляхи з безвиході, у якій опинився Брекзит. Усі можливі варіанти вже випробувані. І не залишається нічого іншого, як домовлятися із найзатятішим ворогом. Без підтримки опозиції Брекзит приречений. Тож прем'єр звернулася за допомогою до лідера лейбористів Джеремі Корбіна. Це тяжкий час для усіх. Пристрасті вирують з усіх боків. Але ми можемо і мусимо домогтися компромісу. Він принесе результат, за який голосував британський народ. Це вирішальний момент для країни, і він потребує національної єдності. Прем'єр знову проситиме відтермінування Брекзиту у Європи, адже зрозуміло, легко не буде. У влади й опозиції різне бачення розлучення з ЄС. Лейбористи хочуть зберегти тісні відносини з Брюсселем навіть після виходу, і схоже, уряду доведеться йти на поступки. Я дуже розочарований, що Брекзит тепер довірили Джеремі Корбіну та партії лейбористів. Якщо Корбін доб'ється свого, ми залишимося в митному союзі ЄС, тож не зможемо контролювати нашу торгівельну політику. Багато питань законотворчості, і Брекзит стане настільки м'яким, що просто розвалиться. Сам лідер лейбористів втішений увагою. Нарешті уряд прислухається до тих, хто голосував проти Брекзиту. Втім, роботою прем'єра він все одно незадоволений. Ми залишаємо за собою право висловлювати вотум недовіри уряду, якщо він продемонструє свою нездатність керувати більшістю у парламенті. Час покаже, але наша відповідальність як опозиції – зробити все, щоб країна не вийшла з ЄС без угоди. Тим часом у Європі активно готуються до того, що компромісу всередині країни так і не досягнуть. І Британія піде, гримнувши дверима, без угоди і жодних домовленостей. Лондон має тиждень на побудову стратегії щодо Брекзиту, а вже наступної середи Терезу Мей чекають у Брюсселі. Там вона має переконати колег відтермінувати Брекзит до 22 травня. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».